цього кілька разів сюди приїжджала. Тобто більше тут батько розказує, тут тобто тата, тут моє. Олег, Ярослав, вони тут. Мені так чомусь здається, що це класно, що тут діти малюють, тому що, наприклад, у мене є дуже власне своя історія з малюванням в цій хаті. Це те, що він малював, Ярослав, і він мене навчив малювати певним чином. Тобто він показав мені техніку, як малювати горщики з квітами. І в мене там якийсь період, мені було там років 5 чи 7. І він так спокійно, методично щодня вчив мене. Я була дуже непосидюча, він так мені спокійно розказував. Я досі вмію це малювати. Тобто це єдине, що я вмію малювати. Тут діти собі займаються, їхня майстерня, вони кожен собі знає за їхні малюночки. Ми довго завжди робимо їхні такі виставки, кожного там раз на 2 місяці змінюємо їхні картинки і малюнки, щоб вони гордилися те, що вони зробили. Я захоплена вашою роботою. Я за вами слідкую вже, я не знаю, скільки часу на Фейсбуці, і я всім розказую про те, що ви робите, і про те, як насправді можна використовувати простір прекрасно. Тому що це так боляче було тут у 2008 році, коли я приїхала, і хата, ну тобто тут люди живуть, але вони так, пустка була така. Не дуже цікавилась, мені здається, цим простором. Тобто захаращено, трошки брудно, так якось і так боляче, тому що тут якби я розумію, що це хата, і хочеться сюди щось вкласти, і щоб вона якось жила, але ти не можеш розірватись між будинками. І те, що ви зробили тут, мені здається, це ну, я не знаю, це просто найкраще рішення, яке можна було б придумати.